Героїчні народи України! 15 днів у Європі йде війна, якої не було з часів Другої світової. Вчора, після скидання бомб на дитячу лікарню та пологовий будинок в Маріуполі, весь світ вчергове переконався, що Росія не просто агресор, Росія це держава-терорист. Україна переможе в цій війні. Наше головне завдання зробити так, аби наблизити цю перемогу. В цьому нам допомагає весь цивілізований світ, який зараз згуртувався навколо України. І мова йде не тільки про уряди країн, але і про простих людей по всьому світі, і про компанії, які працюють у всьому світі. І Палата представників Конгресу США схвалила екстрений пакет допомоги Україні в розмірі 136 мільярдів доларів. Це кошти, які будуть направлені на посилення нашої армії. Це Кошти, які будуть направлені на гуманітарну допомогу, це підтримку українців. Ми вдячні нашим американським друзям за таку серйозну підтримку. Так само, як ми вдячні нашим друзям та країнам-партнерам по всьому світі за ізоляцію Російської Федерації. Ми вдячні компаніям, які залишили російський ринок. Ми вдячні лідерам Євросоюзу за черговий пакет санкцій проти Російської Федерації. Агресор відчув, що світ проти нього, і далі буде тільки гірше. Найближчими днями країни Європейського Союзу розглянуть питання щодо надання Україні статусу кандидата на вступ ЄС. Це питання стане одним з визначальних в історії Європи та Європейського Союзу на роки вперед. Ми, звісно ж, очікуємо цього з нетерпінням від наших європейських партнерів. Тому ми звертаємося із закликом не лише до. Європейських лідерів, але і до всіх громадян Великої Європи підтримайте Україну зараз. Україна точно заслужила право стати членом Європейського Союзу. Громадяни країн-членів Європейського Союзу, мають голосно сказати своє слово. Аби у ваших урядів не залишилось жодних сумнівів щодо того, які рішення вони мають прийняти. Разом з усім світом ми продовжуємо кувати нашу перемогу. Для цього економіка України стає на воєнні рейки. Енергетична безпека та робота критичної інфраструктури, оборонно-промисловий комплекс, агропромисловий комплекс, логістика, успішна робота цих секторів це так само невід'ємні складові нашої перемоги. Наразі одне з головних завдань уряду це проведення посівної в тих регіонах нашої країни, де немає активних бойових дій. Наш пріоритет це продовольчі культури. Ми активізували роботу з аграріями в цьому напрямку, аби Україна повністю забезпечена себе необхідною кількістю продовольства. Має бути відновлена робота підприємств харчової промисловості в тих областях, які зараз знаходяться не на передовій. Хочу ще раз звернутися до бізнесу: відновлюйте виробництва, виводьте людей на роботу там, де це можливо. Повертайте працівників. Держава в свою чергу виконує свою роботу сьогодні. Уряд збільшив видатки резервного фонду державного бюджету до 50,8 мільярдів гривень. Це дозволить в умовах воєнного стану оперативно забезпечувати потреби сектору безпеки та оборони протягом березня на пенсійні виплати вже спрямовано 38,3 млрд грн. мільярдів гривень. Тільки за останні два дні уряд профінансував 13,9 млрд грн мільярдів гривень на виплату пенсій. Також сьогодні затвердили порядок використання вже анонсованого є-документа. Його можна буде згенерувати в застосунку та на порталі Дія. Є-документ міститиме всю необхідну інформацію та QR-коди для підтвердження особистості. Це допоможе українцям, які через війну втратили документи засвідчувати за необхідності свою особу. Крок за кроком ми зупинимо агресора та звільнимо окуповані території. І кожен на своєму місці має робити все, аби наблизити цей день. Слава українцям, слава Україні!